на годиннику 6:40, на мені ваги 25 кілограмів, на монобанці менше 5000, а потрібно 300. Ветеран Володимир Драбчук 27 вересня вирушив в соло-похід двотисячниками українських Карпат. У гори йде в амуніції. Так, каже, хоче показати, наскільки важкою є робота піхотинців. Для них і збирає гроші. Мета – 300 тисяч гривень. Донати передасть 33-й, 67-й і 42-й бригаді, в якій воював. Кілометр подолано, прямую в сторону Несамовитого. Погода видалася чудова, лише вітряно. Пейзажі гарні, маршрут чистий. Я сповнений сил, я надіюсь, ви сповнені також бажання донатити і підтримувати наші Збройні Сили України. Мені не важко. Важко хлопцям на передовій. Протяжність маршруту 40 кілометрів. На ньому 11 локацій. Вони, розповідає Володимир, символізують області України, які були та є під російською окупацією. Перше – озеро Несамовите, яке символізує Крим. Коли я приїхав реєструватися до рятувальників, вони мене попередили, що на хребті є штормове попередження і в гори йти не варто. На хвилинку закрадалися сумніви, що, можливо, не треба, тому що амуніція перший раз в такому навантаженні. Прямую в сторону губернії! Погода прекрасна! Не холодно! Не жарко! Взагалі чудово! Трішки маршруту не видно! На найвищу гору України Володимир піднявся за 6 годин. Можливо, вже хтось і виходив у бронежилеті, РПСці, касці на Говерлу. Якщо знаєте, то напишіть. А якщо я перший, то приємно. Себе не героїзую. Герої, повторююсь, наші хлопці. З Говерли ветеран вирушає на гору Петрос. З бази Зарослях до Петроса Володимир зайшов за 11 годин. Це більше 25 кілометрів. Я на Петросі. Все гарно, я поїв, порцію нормально взяв, попив. Під час походу Володимир знімає для своїх підписників відео, ділиться враженнями, закликає підтримувати збір і показує краєвиди. Тільки подивіться, яка рівна лінія із хмар, звідки пробивається сонце. Зараз ще буквально, можливо, хвилин 20, і воно зайде за гори. Останні кілометри дороги йшлися вже на одному диханні, тому що дуже хотілося завершити цей маршрут. Ось, бо втома давалася в знаки. Найбільше постраждали це п'яте, тому що ще на початку маршруту, коли вийшов з озера, попав під дощ, обмочив ноги і вони якби не встигли висохти, і весь маршрут я йшов з мокрими ногами. Тому після, вже до кінця походу, вони трошки втомилися. А найважче, напевно, на маршруті це було підніматися на гору Петрос. Половина шляху, я стою, дивлюся на цей різкий підйом висоти і згадуючи, як я піднімався навіть без рюкзака, без нічого, коли раніше ходив, і думаю, ну, напевно, я не подолаю. Але, як кажуть, очі бояться, а ноги роблять. У моєму випадку ноги роблять, так. Свій похід Володимир Драбчук завершив у селі Кваси. Тут його зустрічає дівчина та друзі. Фух, панство, це було як окреме життя. Чесно. Капець. Який дебільний цей спуск з Петроса. Може, є вода? Є. О, отак можна зробити. Пройти весь маршрут Володимир планував за 24 години, проте фінішував за 15. За цей час зібрав більше 100 тисяч гривень. Ми продовжуємо тримати банку відкритою. Навіть якщо не збереться 300 тисяч, своїм походом я хотів показати, привернути увагу, що потрібно підтримувати, потрібно донатити і не зупинятися, тому що війна не зупиняється, друзі. Не підтримували мій збір, підтримуйте інший. Тому що ми вся одна велика родина. Немає маленьких донатів і немає неважливих зборів. Станом на 30 вересня на монобанці майже 200 тисяч, каже ветеран. Богдана Савицька, Суспільне новини.